Будемо дізнаватися про їхню професійну діяльність та як пласт впливає на їхнє життя. От в тебе є якісь плюшки? Обід за копійки, їдальня просто супер, санаторій власний, 3 відпустки за рік можна в санаторій поїхати, все безкоштовно, талони на молоко щодня. Я з комп'ютерами завжди мав справу. Можеш нам поміняти? Лампочку? Можу. Не факт, що вийде з першого разу. ChatGPT він часто вигадує команди, яких не існує. Ого! Так. Тому що збільшується роль IT. Чим конкретно займається тестувальник в IT? Пам'ятаю, як я півроку плакав, щоб мені мама купила машинку.